9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Білорусі після президентських виборів 150 затриманих і десятки потерпілих. Протести вирували усю ніч. МВС країни звітує, що ситуація під контролем, однак поки що не може назвати ані скільки людей взято під варту, ані скільки поранених. Натомість штаб головної опозиційної кандидатки Світлани Тихановської забарикадувався через побоювання арештів. Як минула буремна ніч після виборів, розповість Ольга Жедецька. Одразу після оголошення екзит-полів у великих білоруських містах почало наростати напруження. За підрахунками пропрезидентських соціологів, чинний лідер держави набрав понад 79% голосів. Його головна опонентка, дружина заарештованого блогера Світлана Тихановська, лише близько 7. Невдоволені люди стали збиратися на міських майданах та біля виборчих дільниць. Почалися затримання. З різних куточків країни люди знімали відео, на яких видно, як омонівці хапають протестувальників, а то й звичайних перехожих. Правозахисники заявили про понад 120 затриманих. Та подекуди активісти змогли згуртуватися і дати відсіч силовикам. Найгарячіше було в Мінську. Там проти мітингарів застосували водомети, гумові кулі та світлошумові гранати. Точне число постраждалих у сутичках достеменно невідоме. Повідомляють про щонайменше 4 активістів у реанімації. Також, за інформацією ЗМІ, помер хлопець, який упав під колеса автозака. Опозиційна кандидатка Світлана Тихановська засудила насильство з боку правоохоронців, а також заявила, що вважає своєю перемогою таку масову підтримку з боку громадян. Ми вже побіділи, тому що ми побіділи свій страх, ми побіділи свою аполітичність, ми побіділи апатію і безразличие. Тим часом білоруська ЦВК оголосила, вибори відбулися за рекордної активності – понад 84%. За підрахунками вже оброблених протоколів, абсолютний лідер симпатії білорусів Олександр Лукашенко. У нього близько 80% підтримки. Остаточні результати мають повідомити до п'ятниці. У Центрвиборчкомі заявили, що усі скарги на порушення від спостерігачів не розглядатимуть. Центральна комісія – весьма малочисленний орган і просто не має можливості розглянути весь той поток макулатури, який в організованому порядку направляється до нас. Якщо Олександра Лукашенка визнають переможцем виборів, то президентом він стане в 6-те поспіль. Країну батька очолює з 1994 року. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Не вщухають заворушення у столиці Лівану. Протестувальники зібралися перед будівлями парламенту та міністерств, жбурляли у поліцію фаєри, каміння. Силовики приборкували їх сльозогінним газом. Розлючені ліванці вимагають відставки уряду, бо, кажуть, саме недбалість влади спричинила вибух у порту Бейрута. Нагадаю, минулого вівторка у повітря злетів склад аміачної селітри, яку зберігали в неналежних умовах. Загинули 158 громадян, ще понад сотню вважають зниклими безвісти. Рятувальники досі розбирають завали, але знайти живих людей надії вже не мають. Деякі пошукові команди ще працюють на місці вибуху, знаходять тіла та останки загиблих. Але загони, які спеціалізуються на пошуку та порятунку вцілілих людей, свою роботу завершили. Російські окупанти порушили режим перемир'я на сході України. За минулу добу бойовики здійснили 2 ворожі провокації зі стрілецької зброї біля Новозванівки та Мар'їнки. У штабі ООС повідомляють, що ці обстріли були неприцільні, тож життю військових не загрожували. Крім того, неподалік Трудівського ворог влаштував інженерне обладнання позиції у бік українських підрозділів. А це також порушення мінських домовленостей. І маємо оновлену інформацію щодо поширення коронавірусу в Україні. На ранок підтверджено 1008 нових заражень. За минулу добу 25 пацієнтів померли. Вилікувалися 387 людей. Загалом із початку спалаху пандемії на ковід захворіли понад 80 тисяч українців. Половина з них досі не здужають. У світі коронавірус забрав життя майже 730 тисяч. Громадян одужали 12 мільйонів. Країнами з найбільшим поширенням інфекції залишаються США, Бразилія, Індія та Росія. Всього від початку пандемії ковід підтвердили у понад 20 мільйонів осіб.
На Тернопільщині керівництво однієї з райлікарень запідозрили у здирництві. Мовляв, там беруть гроші за медогляд дітей, який має бути безкоштовним. Чи справді це так, з'ясовувала Жанна Дубчак. Світлана Безділь, мати-випускниця, розповідає, донька вступає до двох вишів. В одному з них вимагають довідку про меддогляд. Сімейний лікар направив за нею до поліклініки. Вона зробила направлення до відповідних спеціалістів. Виписали форму, яка є затверджена, яку вона сама ніде не взяла, не купила. От їй це надали. Дівчина пройшла медкомісію. Залишилося лише підписати довідку завідувача поліклініки. Та зробити це він відмовився, доки пацієнтка не заплатить за неї 160 гривень 45 копійок. Він мені не надав ні наказу, ні підстав для цієї плати. Почав вести себе агресивно і прям відразу забрав у мене реквізити з рук. Та жінка встигла сфотографувати документ і зателефонувала на гарячу лінію МОЗ, де її запевнили, для школярів, в тому числі і абітурієнтів, медогляд безкоштовний. Те саме пані Світлана почула від голови райради та головного лікаря лікарні. Тож, коли знову повернулася до кабінету завідувача, той без оплати підписав довідку. У Монастириській райлікарні кажуть, сталося непорозуміння. Бо за новими правилами медреформи всі медичні огляди платні, окрім профілактичних для дітей. Та їх мав би робити сімейний лікар, а не як раніше всі спеціалісти. Чому працівники поліклініки про це не знають? Керівниця закладу все списує на коронавірус. Мовляв, через карантин не встигла провести роз'яснювальну роботу. Просто це ще діє, минулому році діяла та стара форма 086, яка на сьогоднішній день відмінена, можливо, десь щось не зрозуміли, не знали. І, безперечно, йому треба вибачитися, і я вибачаюся перед всіма. Розставила всі крапки над «і» сімейний лікар. Мовляв, насправді проблема виникла через документальну неузгодженість щодо процедури медоглядів двох міністерств – освіти та охорони здоров'я. Колись ці форми років два тому були ліквідовані на поступання. Форма, так звана форма 86У. Тепер вони знову появились на сайті Верховної Ради, ніби що вона дійсна. Наказу спільного, нормального, Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти нема по медоглядах. І тому вийшла така нерозбериха. Тепер вже ми все вияснили. І ніякі медогляди ми зараз дітей не посилаємо. А мати випускниці Світлана Безділь звернулася з заявою до правоохоронців. Просить з'ясувати, чи мали право вимагати плату за довідку, адже поліклініка – це комунальний заклад райради. І всі платні послуги мають затверджувати депутати на сесії. А ще обов'язково їх оприлюднити. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Тернопільська область. Триматись на плаву господарям козиної ферми в Карпатах під час карантину вдалося не лише зберегти бізнес, а й розвинути його. А все завдяки мандрівникам, яких дедалі частіше цікавить зелений туризм. Чим приваблює незвична ферма, бачила Христина Гашенко. Козину ферму в селі Тухля 2 роки тому заснували 2 Катерини. Одна з них переїхала сюди з Луганщини. Справу жінки починали з кількох кіз та напівзруйнованого приміщення. Його орендують і досі. Нині ж у господарстві з півсотні кіз особливої молочної породи. Молоде покоління. Скрутні часи для ферми настали під час жорсткого карантину, адже основні клієнти – туристи, а однак господині духом не занепадали. За велику реї стали збирати лісові трави для власних сиропів. Назбирали пробу, зробили десь літр, розсмакували, нам сподобалось. Так кожен день ходили до лісу, поки карантин був. За той сезон ми набрали десь 150 літрів того сиропу, приготувала. Тепер смирековий та м'ятний сиропи Катерини радять додавати до страв і чаю. Це у нас м'ятний сироп і смирековий сироп. Пробуйте, будь ласка. А щойно карантин послабили, на ферму подивитися на кіз і скуштувати унікальний авторський сир стали приїздити десятки туристів. За перші вихідні у нас змили частину продукції. На День Конституції ми залишились взагалі без сирів. У нас не було ні молока, ні сиру. Туристів то зустрічають по-особливому. Одна із господинь разом із козами вітає їх біля брами. Доброго дня! Доброго вітаємо день. Вас на нашій фермі. А далі гостей запрошують на екскурсію фермою та дегустацію авторських сирів, сиропів і чаїв. Усе за карантинними правилами. Антисептик, рукавички і соціальна дистанція. На Західній Україні луганчанка виробляє карпатські вироби. Саме от я згадала «Схід і Захід разом», як у нас був таке гасло, отут я це побачила. У двох Катерин уже нові плани. Жінки планують збудувати сучасну екоферму європейського зразка. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область.
Майже півсотні дітлахів сільської громади на Миколаївщині безоплатно навчаються азів-яхтингу. Для цього спеціально облаштували територію, запросили тренера та організували підвезення гуртківців. Марина Михайловська побувала на тренуванні. Ну от на цій території була свалка. Благодаря общими усиллями все убрано, машинами вивезено, положені пліти, і тепер у нас тут великолепна площадка для збросу. Невеличку занедбану ділянку узбережжя між базами відпочинку вирішили віддати юним яхтсменам Чорноморки. Село розташоване біля лиману. Дітям займатися в тихій водоймі, де немає великої навігації, зручно та безпечно. Коли 2 місяці тому відкривали гурток, ніхто й не підозрював, що на вітрильний спорт буде такий попит. Дар'я на тренуванні лише втретє, але переконана, що дівчата можуть упоратися з яхтами не гірше за хлопців. Я вмію робити повороти. Ще я зрозуміла, як можна і парус розкладати, і складати. Це красиво, це спорт. Допомагає новачкам Єгор. Він у вітрильному спорті 4 роки. Хлопець уже бере участь у професійних змаганнях і має власну яхту, на якій неодноразово здобував перемогу. Це руль. Він ставляє за петлі ззаді яхти, і щоб його може їм управляти. Швер потрібен для того, щоб при тому, як яхта йде, щоб її не сносило в сторону. Черпаки потрібні для того, щоб очерпувати воду. На рахунку тренера Сергія Шуста, не один вихованець переможець. Серед гуртківців, переконаний він, теж є майбутні чемпіони. І що для цього потрібно, точно знає. Парусний спорт ще по-другому називають шахмати на воді. Для того, щоб побідити в соревнованнях, необхідна не просто фізична підготовка, матеріальна частина, а ще треба дуже багато знати, в тому числі определенные там, навыки в гидродинамике, аэродинамике, знания погоды, направления ветра, понимать, как паруса работают. Серед сільських громад Миколаївщини Чорноморська єдина зважилася відкрити такий гурток. І планів, як його розвивати, чимало. Зокрема, хочуть докупити плавзасоби, облаштувати нічну стоянку та спортивний майданчик. А ще мріють приймати спортсменів з інших областей. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаївська область. Масштабні повені на грецькому острові Евбея. 5 людей загинули, зокрема й 8-місячне немовля. 2 жителів вважають зниклими безвісти. Під водою опинилися цілі села. Кілька річок вийшли з берегів, потоки розмили дороги. Тому надзвичайникам складно дістатися до затоплених районів. Щоб евакуювати звідти місцевих жителів, залучили гелікоптери та сотню рятувальників. Уперше за 400 років у Британії дозволили жити бобрам. Фермери звинувачували тварину у заподіяні шкоди господарствам, а науковці, навпаки, схвально оцінили здібності в будівництві гребель. 5-річне дослідження життя гризунів розставило усі крапки над «і». Про результати розповість Світлана Чернецька. Полювання на бобрів призвело до їх повного знищення в Англії. Ці тварини були доволі цінними, адже використовували не лише їхнє м'ясо, але й хутро, а ще унікальний секрет із залоз. Так званий бобровий струмінь у парфумерії застосовується як фіксатор запаху, а в медицині – як антиспазматичний та заспокійливий засіб. Останні бобри тут зникли як вид ще 400 років тому. І досі невідомо, як це сімейство опинилось у регіоні. Фермери збиралися його знищити, але науковці вирішили провести експеримент. 5 років пильнували кожен рух гризунів. Занотовували все – від ранкових ритуалів і до кропіткої праці над греблями. Аби зрозуміти, чого більше від цих тварин – користі чи шкоди. Вони природно створюють річки та болота завдяки будуванню загород. І завдяки цьому виграє весь тваринний світ ставків – жаби, бабки, водні птахи. Тобто бобри створюють середовище, сприятливе для дикої природи. За 5 років гризуни побудували 28 гребель, а їхня родина розрослася до 15 сімей. Утім, місцеві фермери все ще ставляться з осторогою до такого сусідства. Приміром, одне поле з картоплею було затоплене через діяльність бобрів. Вони завдали страшних збитків, урожай було повністю знищено. Адже часто підгризають та валять дерева там, де не потрібно. Але з іншого боку, очевидна користь від їхнього греблебудівництва. Науковці ж кажуть, що користі від бобрів набагато більше, ніж шкоди. Це однозначні висновки 5-річного дослідження. Адже в багатьох випадках завдяки природним дамбам, побудованим цими гризунами, повені більше не загрожують
завидують будинкам у регіоні. Якщо ми хочемо, щоб наше фермерство процвітало у більш різноманітному середовищі, то бобри можуть у цьому допомогти. Ми розуміємо всі перестороги фермерів і розглядаємо можливість доплати за утримання бобрів на їхній землі. Наразі ж бобрам офіційно дозволено жити та розмножуватись у дикій природі. І чіпати їх не можна, як вид, який усе ще перебуває під загрозою зникнення. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, британське бюро телеканалу «Інтер». Два в одному. У столиці В'єтнаму, Ханої, запрацював незвичний заклад. Кото-кафе і притулок для покинутих на призволаще тварин. Про історію кав'ярні та її пухнастих мешканців – Анна Філь. Кото-кафе в середмісті Ханоя відчинило двері для відвідувачів кілька тижнів тому. А оселитися тут встигли вже 15 пухнастиків. Цей заклад став для них домівкою і шансом на краще життя. Деякі котики опинилися на вулиці, бо вибігли з дому і загубилися. Наприклад, якщо втікали від собак. Інших полишили господарі, бо не схотіли або ж не мали коштів, щоб лікувати тварин. Мої друзі приносять мені таких котів з різних куточків міста. Власникові закладу Нгуєн Тхан Біну 24. Він вирішив допомагати котам, коли дізнався, як жорстоко до них ставляться в деяких регіонах В'єтнаму. Забобонні жителі сіл убивають цих тварин, щоб з їхньої шерсті та шкіри робити ліки, навіть від коронавірусу. Натомість для Нгуєн Тхан Біна коти – це незмінні супутники по життю і вірні друзі. Відкриваючи цей заклад, я не прагнув заробити. Я хочу допомагати чотирилапим, які натерпілися лиха в житті, а опісля знаходити їм нових господарів, які дбатимуть про своїх улюбленців. Гостей цей заклад приваблює не лише смачною кавою. Я приходжу сюди не просто погратися з котиками. Мені цікаво дізнаватися їхні історії. Добре, що тут є змога їх послухати. Я сподіваюся, в Ханої буде більше таких закладів. У нас велике місто, і знедолених тварин тут чимало. Хочеться, щоб вони теж мали шанс на краще життя. Азія – батьківщина котячих кафе. Жителі японських, корейських і в'єтнамських мегаполісів просто в захваті від пухнастиків. І якщо свого домашнього улюбленця завести не можуть, тішаться, коли є нагода побавитися із чужими. А от притулок, лікарня та кав'ярня в одній будівлі – тут рідкість. Та останнім часом місць, звідки можна прихистити котика, стає дедалі більше. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.